Сьогодні Віктор Галасюк, голова комітету Верховної Ради з питань промисловості. Віктора Валерійовичу, вітаю. Доброго дня. Отже, у вас є пакет промислових пропозицій, власне, у вашої фракції. Ви представляєте радикальну фракцію. Ви б хотіли, щоб у парламенті провели окремий промисловий день для їх розгляду. Ви на цьому наполягали учора на Погоджувальній Раді. Його проведуть, я так розумію, наступного тижня. Безумовно, і команда радикальної партії, і комітет промислової політики і підприємництва, який я очолюю, ми наполягаємо, щоб в Раді провели профільний день промислового розвитку і розвитку економіки. Більш того, в нас підготовлені системні фундаментальні ініціативи, які ми пропонуємо розглянути. Ви зараз про них розкажете, але ви скажіть, будь ласка, це там будуть розглядати лише ваші пропозиції, чи все-таки пропозиції від інших фракцій, різні законопроекти, не лише ваші? Безумовно, по-перше, пропозиції від різних фракцій, по-друге, навіть коли фракція Радикальної партії ініціює промислові законопроекти, то ми завжди запрошуємо співавтори, депутатів з інших фракцій і груп, тому більшість цих законопроектів, вони є міжфракційними, але ініційовані і розроблені нашою командою. От які шанси, наприклад, платити українцям, так, купувати українське? Ви пропонуєте створити певні преференції з державних закупівель для тих компаній, які використовують українську сировину і українську робочу силу. Які шанси, що ухвалять? Ми пропонуємо нову формулу державних закупівель, при якій буде враховувати не тільки ціна, а купувати те, що просто дешевше, бо інколи це може бути імпортна, менш якісна, те, що не дає українцям жодної користі. Ми пропонуємо формулу, при якій вигравати в тендерах будуть ті компанії, які використовують більше українського. Робоча сила, сировина, енергія, матеріали, кредити. Так, шанси на прийняття дуже високі, так. Бо це є і кращий світовий досвід, і це дуже вигідно країні. Бо коли ми купуємо українське, це значить, ми зберігаємо робочі місця, це значить, ми розвиваємо існуюче виробництво, стаємо міцнішими економічно, а не вимиваємо гроші за кордон, як це відбулося, наприклад, коли Київ купив польські вагони, замість того, щоб купувати або львівські, або запоріжські, або дніпровські. Тобто це дурня купувати за кордоном те, що Україна виробляє сама. Зрозуміло. Будемо спостерігати за тим, як пройде промисловий день у Верховній Раді. Ще у вас є низка вимог до НБУ, які ви виписали в окремий закон. Зокрема, ви хочете, щоб НБУ сприяв економічному зростанню, забезпечив стабільні ціни та стабільний курс гривні, помірні відсоткові ставки, сприяв зайнятості населення. От чи не забагато вимог до Національного банку? Абсолютно не забагато. Більш того, ми з Олегом Ляшком, з нашою командою, розробили проект змін до Конституції, про який ви зараз кажете. Його підтримали понад 170 народних депутатів своїми підписами. Фактично, ми пропонуємо зробити так, щоб банківська система працювала як в Сполучених Штатах Америки, як в Австралії, як в Малайзії, щоб центральний банк НБУ опікувався не тільки інфляцією, бо сьогодні вони борються з інфляцією, вбиваючи економіку і стримуючи розвиток виробництва. Ми пропонуємо, щоб вони забезпечили поміркований рівень кредитних ставок, сприяли економічному зростанню і подоланню безробіття. Не все залежить так, це від працює, Нацбанку. Так, це працює в Сполучених Штатах Америки. Ви знаєте, від можливо, Нацбанку залежить дуже багато. Дуже багато. Не може бути так, що Верховна Рада приймає закони на розвиток економіки і промисловості, а Нацбанк їх блокує, як, наприклад, було зі створенням експортно-кредитного агентства, коли Нацбанк виступав категорично проти. Тому треба зорієнтувати діяльність Національного банку на державницькі інтереси, а економіка буде працювати на кожного громадянина. Дивіться, у вас є 170 підписів, цього замало. Потрібно, щоб 226. Як мінімум, я впевнений, що ми знайдемо і конституційну більшість під цей закон, бо він в інтересах економіки, в інтересах промисловості, в інтересах тих людей, які обирали народних депутатів. Тому всі громадяни мають сказати своїм нардепам, голосуйте за те, щоб Нацбанк працював на економіку, зрозуміло, а економіка працювала зрозуміло на наші доходи. Дивіться, нині обговорюється, на яких умовах Україна може отримати новий транш МВФ. Київ на нього сподівається у першому кварталі наступного року. Одне з побажань фонду, аби газ для населення здорожчав. Як відомо, Кабмін відмовляється на це йти. Але є ще умови, зокрема закон про прозору приватизацію, його можуть розглянути в парламенті. Створення антикорупційного суду так само обговорюється. Пенсійну реформу ухвалили, земельно відклали на наступний рік. Але, наскільки я розумію, вам у жодному разі співпраця з МВФ не подобається. А кому подобається залізати в борги, ставати залежними від інших країн? Розумієте, що таке МВФ? Це ж не благодійна організація. Тобто вони дають кредити, до тих кредитів умови, які невигідні Україні. Наша команда Радикальної партії пропонує, як повернути кредити МВФ. А для того, до речі, ми пропонуємо під час промислового дня в парламенті прийняти не тільки «Купуй українські, плати українцям», а ще закони про індустріальні парки, що дозволить залучити в Україну масштабні інвестиції, створити десятки тисяч нових робочих місць, причому
Тому зарплата там буде мінімум 11 тисяч гривень. Це законодавчі вимоги. Нове законодавство про підключення до інженерних мереж, для того, щоб інвестори не платили за вхід в економіку. Потім в тарифі вони сплачують, щоб вони мали безкоштовне підключення до інженерних мереж, як це працює в США, в Ізраїлі, в інших країнах. В наступні 3 роки ми мусимо погасити борг перед МВФ 6 мільярдів. 4,6, тобто 16 мільярдів. Ваші ініціативи, можливо, і гарні, але вони не спрацюють так швидко. Гроші повертати потрібно вже зараз, а тому треба брати нові кредити. Розумієте, це замкнене коло. Якщо постійно брати кредити МВФ на те, щоб повертати старі борги, то наша країна піде на узбіччі європейської цивілізації. Єдиний варіант – це сьогодні починати піднімати власну промисловість, як ми почали це з металургійним заводом, з металургійним законом, про яким підвищили втричі вивізне мито на металобрухт. Як ми це зробили з забороною експорту лісокругляка на 10 років з України. Те, що ми вже вибрали, наша команда радикальної партії Віктор в парламенті, Валерійович. І це те, що працює. Тобто потрібно приймати промислові закони, які роблять нас міцнішими, а не слабшими. Бо, розумієте, співпраця з МВФ – це 2% економічного зростання. Нам треба збільшити економіку в 2-3 рази. Ще тому про потреби тільки промисловості радикальні поговоримо. Економічні реформи. Ще про потреби промисловості говоримо, зокрема про Укрзалізницю. Там хочуть запровадити вільні ціни на напіввагони. Досі тарифи на вагони встановлювалися окремим документом. Укрзалізниці кажуть, що новий принцип запобігатиме корупції, але ті компанії, які відправляють вантажі, вони говорять, що навпаки, це створює корупцію. Ви знаєте, насправді це дійсно виглядає як варіант прихованого підвищення тарифів. Да? Найпростіше, що можна зробити, це відпустити ціни. І, на жаль, влада це зробила в дуже багатьох напрямах. Сьогодні треба не відпускати ціни, а сьогодні потрібне дуже розумне державне регулювання в інтересах промисловості. Промисловість працює на економіку, економіка працює на громадян. Тому потрібно зберегти державну координацію ціноутворення на вагони, а щоб вирішити проблему з їх нестачею, то треба їх замовляти, треба їх будувати. І, до речі, наша команда пропонує, де взяти кошти. За рахунок корпоратизації Укрзалізниці, за рахунок економії підвищення операційного управління, за рахунок випуску цільових облігацій, які під гарантії Мінфіну будуть купувати українські банки, і кошти будуть йти не шухляду десь лягати, а будуть працювати на розвиток української економіки. Дякую. Залізниця має обслуговувати промисловість. Дякую за розмову. Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради з питань промисловості.